Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі Сфера ТВ. Про останні новини в місті на цей час. Дивіться далі. Ніколи більше. 31 рік тому, в ніч на 26 квітня, сталася найбільша катастрофа за всю історію ядерної енергетики. Як за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей, так і за економічним збитком вибух реактора на Чорнобильській АЕС. У цей день, 26 квітня, рівняни традиційно зібрались на мітинг реквієм біля пам'ятного знаку жертвам аварії на Чорнобильській АЕС, де відбулася спочатку панахіда, після якої усі бажаючі поклали квіти до пам'ятника. З якими словами згадували жертв цієї страшної аварії, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Резервісти першої черги прибули на Рівненський полігон. З сьогоднішнього дня на Рівненському загальновійськовому полігоні розпочнеться прийом резервістів оперативного резерву першої черги, що будуть залучені на навчальні збори з однією з бригад оперативного командування «Захід». До зборів цього етапу залучається понад 1000 резервістів майже з усіх областей України. Переважно це солдати та сержанти. Впродовж 30 днів для резервістів буде організовано навчання для збереження та вдосконалення знань, навичок та умінь, необхідних для виконання обов'язків військової служби під час особливого періоду. Резервісту компенсується середньомісячна заробітна плата за той час, що він перебував у військовій частині, не менше 3200 гривень. Гроші за проїзд до військової частини та в зворотньому напрямку або забезпечується його доставка військовим комісаріатом до місця проведення зборів та в зворотному напрямку. Резервісту виплачується залежно від військового звання. Одноразове грошове заохочення за підсумками року тим, хто виконав програму зборів, від 1600 до 3100 гривень. Грошова виплата за 30 діб підготовки – від 2400 до 3200 гривень. Добові за 30 діб перебування у військовій частині – від 180 до 450 гривень. Один прожитковий мінімум на місяць тим, які на день призову на збори не працюють – 1600 гривень. Резервісту на весь період виконання обов'язків служби у військовому резерві час проведення зборів гарантується збереження робочого місця, середньомісячна заробітна плата, державне страхування та безкоштовне медичне забезпечення, повідомили з прес-служби ОК «Захід». Кожен сам по собі. Допоки в Україні вже третій рік триває процес децентралізації, в області створюються все нові і нові об'єднані територіальні громади. Чого не скажеш про місто Рівне. До нашого обласного центру досі не виявив бажання приєднатись жоден сусідній населений пункт. Чому так сталося, намагались розібратися експерти з різних галузей під час форуму під назвою «Ризики та виклики децентралізації». Як зробити владу місцевих громад публічною та відкритою. Тож чому з нашим містом ніхто не хоче об'єднуватись, ми розповімо вже в наступних випусках новин. Діти з Рівненщини опинились серед переможців міжнародного мовного конкурсу. Нещодавно було оприлюднено список цьогорічних переможців міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Журі перевірило 960 робіт, виконаних переможцями заключного етапу, учнями 3-11 класів, студентами вищих навчальних закладів 1 та 4 рівня акредитації та професійно-технічних навчальних закладів. Роботи надсилались оргкомітетами з усіх областей України. У підсумку було визначено 42 переможці, серед яких двоє із Рівненщини. Отже, друге місце посіла учениця 3 класу Діана Юзюк Млинівської загальноосвітньої школи номер 1, а третє місце виборола Інна Марія Гавінська, студентка 1 курсу Національного університету «Острозька академія». Голова ОДА скликає Раду оборони області. Йтиметься про криміногенну ситуацію на Рівненщині, а також про реалізацію пілотного проєкту в поліських районах з рекультивації земель, порушених через незаконний видобуток бурштину. Про підсумки засідання згодом розкажуть і наші журналісти. Тож, як на Рівненщині бореться із незаконним видобутком бурштину та його наслідками, ми розповімо в наступних випусках новин. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе!